Мої вітання. Новини Дніпродзержинська в ефірі ТРК «Міс». У студії працює Яна Касіна. 15 березня за календарем. І починаємо з головних подій станом на цю добу. Члени виконавчого комітету дали дозвіл на реєстрацію міської дитячої громадської організації «Сонячний світ». У Дніпродзержинську триває місячник боротьби з туберкульозом. Лікарі ініціюють впровадження міської програми. Відбувся щорічний творчий конкурс серед працівників рятувальної служби. Дитячий центр «Сонячний світ» відтепер у місті працюватиме як міська дитяча громадська організація. Члени виконавчого комітету на своєму останньому засіданні зареєстрували нову громадську організацію, але за умови подальшого жорсткого контролю за її діяльністю. Така умова була продиктована недавнім конфліктом, який склався навколо дитячого закладу. Зареєструвати громадську організацію 14 березня вже було другою спробою керівника «Сонячного світу». На попередньому засіданні члени виконкому відмовили у реєстрації через невідповідність наданих документів чинному законодавству. Цього разу документи відповідають нормам. Проте у членів виконкому виникли питання до засновника і керівника «Сонячного світу» щодо діяльності закладу. Помимо того, що у нас діти з батьками формуються по направлением их интересов, это раз. Второе, помимо того, что по развитию ребенка плюс еще есть элементы нравственного воспитания, мы организовали воскресную школу православную, это, наверное, единственная православная воскресная школа, которая у нас в городе, именно на нашей базе существует, вот, я имею в виду, в таком гражданском заведении, это два. Третье, мы занимаемся благотворительной деятельностью на сегодняшний день, это три. Четвертое, мы с лета 2011 года начали поддерживать тесную связь с биржей благотворительности, которую организовал фонд Пінчука. Самі цілі організації члени виконкому назвали корисними і потрібними місту. Проте форма роботи раніше не відповідала нормам закону, про що свідчить і висновок прокуратури. Мова йде про відсутність реєстрації як юридичної особи та надання освітніх послуг, які можна здійснювати лише при наявності відповідних дозволів та ліцензії. Тепер діяльність дитячого закладу буде ретельно перевірятися. Такого не буде, як до цього було. Де ви правильно зараз сказали, де-факто вона существувала, де-юре треба було зареєструвати ще 2-3 роки назад. Согласны сам? І от так же саме я говорю о том, що далі, якщо ви будете предоставляти образовательные услуги без определенных нормативных, то есть без лицензии, то, конечно, то есть тут ми будемо реагувати. За словами міського голови Станіслава Сафронова, влада Дніпродзержинська завжди йде на зустріч тим людям, які займаються розвитком дітей. Але за умови, що всі закони при цьому дотримуються. Ви формуєте особистість, і законно цим питанням займатися тільки, скажімо, з точки зору морального обліку. Це неправильно. От уже казав Сергій Михайлович, всім, що ми потрібно устаткувати все в правовому полі. По-перше, ви повинні були зробити, а потім займатися цим напрямком. А так бачу, от ви там кажете, що у вас існує воскресна школа. Це теж добре. Це духовність, вона це головна складова формування, гармонійного формування особистості. Але ж. Якого віра сповідання ця школа, ми повинні знати. Чому, як ви там, це повинно займатися наше управління з питань освіти там, цим напрямком. Ми повинні знати, і ви повинні, якась повинна бути у вас програма, котра погоджена з нашим управлінням. Немає. Або от, програма, коль ви з дітьми займаєтесь. Після тривалого діалогу члени виконавчого комітету таки дали добро на створення дитячої громадської організації «Сонячний світ». Проте у подальшому від її керівника буде вимагатися суворе дотримання усіх норм закону. Контроль буде тотальний. Тобто ми будемо, щоб ми розуміли, щоб ви не писали потім во всі органи і говорили, що нас тут пресують, чим-то займаються. Ми стоїмо на стражі защити прав дітей. Однозначно, сьогодні ви бачите, яка ситуація в країні і в цілому в світі. По защите прав детей. То есть я хочу сказать, чтобы вы понимали, что сегодня она регистрируется, но, конечно, ту деятельность, которую вы ведете, если она незаконная, мы будем однозначно в законном поле пресекать.